Дивний калейдоскоп та стріла, соняшник та скрепка, а загалом 19 видань на будь-який смак. Є тут і про історію міста, і про добрі справи, і про природу. Також знаходиться місце на сторінках шкільних газет для спорту і творчості. Кожна учнівська редакція обирає свій стиль, напрям роботи і самостійно визначає рубрики та зміст статей. Я главный редактор школьной газеты «Стрела». Унікальність нашої газети в тому, що її роблять исключительно діти. У нас есть свой пресс-центр, который занимается исключительно газетой. Я представляю газету, в которой рассказывается о нашей школе. То есть это мероприятия и конкурсы, проводимые в нашей школе. Это работа волонтерского отряда и экоцентра. В цікаві сторінки 16 дней без насилия на школе проходило. То есть эти газеты нам помогают описывать всю жизнь и умещать в ней много интересной информации. «Нове покоління» – так називається видання навчально-виховного комплексу номер 2. Редактор Алла, кореспондент Валерія та журналіст Ольга трудяться над випусками перший рік. Кажуть, в школі газета користується популярністю. «Ми займаємося іменно творчими конкурсами школи, розповідаємо, що відбувалося нового в ній. Також ми сходимо по класам, спрашуємо, що вони ж хотіли б побачити в новому випуску газети. Також кожне школьне мероприятие проходить з кореспондентом нашої газети. Начинается брать интервью. Интересно, конечно, что отвечают наши ученики на вопросы. Новости различные. Мне хотелось бы узнавать все больше и записывать это все. Ну, вот сейчас пытаюсь здание потянуть и журналистику поступать. Кращі учнівські видання 2013-го обирали представники управління освіти, міської газети і Палацу творчості. Конкурс «Шкільний медіасвіт» проводить Краснолуцька дитяча організація «Райдуга». Всі газети оцінені по достоинству, многообразие рубрик, стиль газети, дизайн газети. В этом году просто оценили вот то старание и желание ребят работать, потому что многие начинали с нуля, и есть такие редакции, которые вот только начинали свою работу. Бо діти щось змінюються, уходять. Цього разу члени журі вирішили заохотити усіх учасників конкурсу, тому без призового місця не залишилась жодна редакція. Першу сходинку посіли 7 навчальних закладів. Це НВК номер 2, школи номер 7, 14, 20, 27 та 31. Тепер їхні газети представлятимуть наше місто на обласному конкурсі дитячої преси «Золотий диктофон». На ньому рік тому творчість краснолуцьких школярів відзначили сріблом. Валентина Ковальчук та Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».